Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Іван Федоров, мер міста Мелітополь, що зараз знаходиться під окупацією російськими військами. Добрий день. Так, вітаю вас. Скажіть, коли місто захопили росіяни, то ви знаходились у місті, правильно, і попали в полон. Можете розказати про цей свій досвід? Так, звичайно, як і мільйони наших українців, війна, повноцінне вторгнення 24 лютого прийшло тоді, коли не всі ми думали, що може щось відбуватися в нашій державі, але точно ніхто не очікував такого повномасштабного вторгнення російських військ до наших міст. І в місто Мелітополь війна прийшла о 5 годині ранку, коли російські військові почали обстрілювати військову базу нашу, яка знаходиться просто в місті на околиці міста Мелітополя. Тому з 24 лютого всі ми були погружені в цю військову вже ситуацію. І тоді в нашої команди було два варіанти: чи виїжджати з міста Мелітополя, чи залишатися. Ми прийняли рішення залишатися на території міста Мелітополя, тому що в першу чергу місто – це люди. А люди мали відчувати підтримку і, звичайно, не мали бути покинутими. Тому ми прийняли рішення залишатися, не дивлячись на те, що вже за 10 годин в 15 або 16 годині вечора вже були російські військові на околицях міста Мелітополя. А наступного дня місто було взято повністю в оточення, і, можна сказати, з 25 лютого місто було в повній окупації. Не дивлячись на це, ми намагалися бути поруч з нашими людьми, ми намагалися утворювати гуманітарні штаби, допомагати нашим людям, тому що, звичайно, проблем в окупації – це зовсім інша робота. І проблеми кожного дня з'являлися нові і нові. Вам було страшно? Тобто ви як прокинулись від вибухів, чи як ви зустріли цю війну? Мені зателефонувала людина, яка жила безпосередньо поруч з цією військовою базою, сказала, що почалася війна. Я в це не повірив, я сказав, мабуть, це грім. І поклав трубку, а вже за декілька секунд мені зателефонував черговий по виконавчому комітету по місту Мелітополю і сказав, що дійсно є ракетні обстріли нашої військової бази. А скільки людей на той час знаходилось у місті? Стандартне населення нашого міста цивільно в мирний час – це 150 тисяч населення, але місто Мелітополь є центром всього Мелітопольського району, і тому кількість людей, які сконцентровані навколо міста, це більше ніж 300 тисяч населення. А як реагували мешканці? Тобто була паніка, був виїзд там якийсь масовий? Звичайно, велика кількість людей намагалася виїхати. Здебільшого виїжджали жінки з дітьми, чоловіки залишалися в місті, а жінки, діти виїжджали за межі міста Мелітополя. Я не можу сказати, що була величезна черга на виїзд, такого не було. Але так, дійсно, ті, хто мали таку можливість, намагалися виїхати. Всі розуміли, що Мелітополь – це ворота в Крим, має стратегічне логістичне значення, і всі розуміли, що якщо російські війська підуть з Криму, а вже вранці ми побачили, що вони пішли з Криму, то всі розуміли, що через декілька годин, через години вони будуть на кордонах міста Мелітополя, тому намагалися виїхати. А скажіть, от як вас захопили в полон, як саме це сталося? Впродовж 2 тижнів в окупації ми повноцінно працювали, наша команда знаходилась на робочих місцях. Ми працювали не на території міського виконавчого комітету, тому що він був повністю розгромлений російськими військами ще в перші дні, а ми створили гуманітарний штаб, на базі якого і працювала вся команда. І це була п'ятниця. 2 тижні вас росіяни не трогали? Тобто... Не можна сказати, що не трогали. Вони приходили, вони проводили бесіди, вони намагалися на свою сторону, свої правила диктувати, але ми не погоджувалися працювати по їх правилам, тому що ми були обрані за українським законодавством, українським суспільством, і це для нас було принципово. Тобто, а ви не боялися? Ваша команда, це ж озброєні люди, приходили, там кажуть, роби там те-то, те-то. Ми не робили те, що вони хотіли, і як не те, що доказ, а як візуальна така інтерпретація, що ми не робили, впродовж до останнього дня, поки мене не забрали в полон, на центральній площі Мелітополя був український флаг. Скільки б раз вони не намагалися його зняти, але постійно ми з ними дискутували на цю тему, закатували істерику, казали, що зараз відключимо опалення, світло і все, і буде покинуте місто. І український прапор висів. Тому, чи було страшно?
ті відчуття, які ми відчували тоді, це не страх. Це здебільшого нерозуміння, що буде далі. Скільки буде продовжуватись війна, коли вони підуть з міста, як буде далі з нашою державою. Було величезна кількість запитань, але на них не було відповідей. Тому вони прийшли до нашого гуманітарного штабу, сказали, що в мене є, з 2014 року в мене є фінансова угода з правим сектором, тому я фінансую радикалів, тому вони мене забирають в полон. Тобто вони прийшли до вас у штаб і так офіційно заарештували? Ну, ви знаєте, коли ми кажемо про офіційно, то до російських військ це просто не можна А хто застосовувати. це? Армія була, чи ФСБ, чи... Це були співробітники спецслужб, здебільшого ФСБ, здебільшого якоїсь їхнього підрозділу розвідки, але вони навмисно, щоб скрити це, замаскували, наділи А як собі. ви це зрозуміли? Ви знаєте, а це ж досить легко відрізняти. Вони замаскували, навмисно наділи шильдики та шеврони ДНР. Всі, хто колись бачив війська ДНР та колись бачив спецслужбовців Російської Федерації, чітко зможуть ідентифікувати. ДНР – це без форми, без непристойним зовнішнім видом, якісь, ну, так і є, якісь оборвані, обрюші і так далі. Зачасту на підпитку це от такий образ. Так? А спецслужбовці російських спецслужб, то це досить в гарній амуніції, на відбір, так сказати. Да? І тому це добре зрозуміло, хто стоїть перед Мабуть, тобою. російська у них так, з таким специфічним Ви знаєте, акцентом, тут чи... складно на це відповідати, тому що місто Мелітополь – це російськомовне місто. Як і всі 95% українців Мелітополя розмовляють на російській мові. І, звичайно, є акценти, звичайно, є діалекти, але не завжди можна зрозуміти конкретні акценти. Але ж, якщо ми кажемо про тих, хто прийшло людей 15 за мною одним, так? Але ж з тих 15 людей розмовляла одна. Тож тут складно казати про конкретні якісь речі. Тому це були спецпризначенці, які прийшли чітко виконувати функцію, забрати мене в полон для того, щоб продемонструвати всім колегам, всім міським головам, всім лідерам громадської думки, що буде, якщо ви не захочете виконувати нашу мову. А що з вами відбувалося в полоні? Тобто, в полоні, як вони поводились з вами? В полоні вони мене привезли до слідчого ізолятору відділку поліції Мелітопольського. Досить така цікава історія, як я зрозумів. Ну, перше за все, коли мене посадили в машину, я чітко зрозумів, куди мене везуть, тому що я добре знаю своє місто. І з заплющеними очима, з мішком на голові, я добре можу зрозуміти, де я знаходжусь. Але друге, це така цікава ситуація, коли вони мене заводили в камеру. Це був лютий, а перед зимою обласний керівник УВД області звернувся до нас, як до місцевої влади, з проханням відремонтувати опалення в слідчому ізоляторі, тому що взимку він не зможе утримувати там уголовників, і йому потрібно буде його вести їх до Запоріжжя. Тому, заходячи в камеру, побачивши нові батареї та нові труби, я чітко зрозумів, де я знаходжусь, я там був перший раз. Так. І що стосується, як поводились, це, ви знаєте, тут окрема історія, як поводяться, і про це треба говорити, як зараз вони поводяться з тими, кого викрадають. Але ж спочатку вони поставили мені умови, які я мав виконати. Це піти з посади, звільнити своїх заступників, призначити когось там на посаду. Але взамін вони обіцяли мене одразу випустити. І тому я ж чітко розумів, що мені протиставити їм. Звичайно, я сказав, добре, я йду з посади і я готовий їхати. Але вони в черговий раз обманули, і найскладніше було те, що я не розумів, коли я вийду. І яка умова мого виходу. І що треба зробити для того, щоб я вийшов. І коли навколо тебе знаходиться 5, 6, 7, 10 військових, до зубів озброєних, і коли вони в тебе запитують питання і кажуть, якщо ти не відповіси на ці питання, то щось може статися, ти не розумієш, чим це може закінчитися. І коли вони навмисно приходять до сусідньої камери і просто ламають руки, ламають ноги там ув'язненим, і крик стоїть на все СІЗО, ти розумієш, що в будь-яку секунду вони можуть зайти до твоєї камери
і зробити те саме з тобою. Тому це вкрай складно. А на вас вдягали наручники там, не знаю. Були не наручники, я першу добу був просто зв'язаними руками, такими пластмасовими стріпсами, якщо... Як в фільмах. Як в фільмах, так. Перший день я навіть спав з зв'язаними руками. І на прохання я в камері знаходжу, що я можу зробити, розв'яжіть мені руки. Вони казали, керівництво сказало не розв'язувати, тому першу добу я просто сидів, спав. Спав це відносно, звичайно, сказано, але лежав з зв'язаними руками і нічого не мог з цим зробити. Я відчував, що я можу витягнути руку, але я розумів, що загроза, якщо я це зроблю, може бути значно більше, ніж мені просто сидіти з зв'язаними руками. Це просто, мабуть, вид також психологічного тиску якогось, правильно? Ну, психологічний тиск був постійний. Крім того, І біля моєї камери було цілодобове чергування охорони. Охороні було заборонено зі мною розмовляти, тому що вони боялися, що я домовлюсь з ними, щоб я вийшов. Але це іспит, який я пройшов. Я вдячний всім, хто допоміг мені бути звільненим з полону. А скільки днів ви провели в полоні? 6 днів я провів, але якщо запитувати, чи змінив би я щось, дивлячись зараз на цю ситуацію, я б точно місто не покинув. Тобто, а потім як відбувався процес обміну? Процес обміну, він був не з першого разу. Перший раз це був понеділок. Вранці за мною зайшли до камери і сказали, що мене везуть на обмін. Я спитав, куди. Мені сказали в Васильівку, і я розумів, скільки туди їхати, цю дорогу я добре знаю. Але вже після години, коли я з мішком на голові і зв'язаними руками їхав в броньованій автівці російській, я зрозумів, що мене везуть не в Васильівку. Мене возили годину, 2, 3, 4. Ми десь зупинялися, десь їхали потім знову. І потім вже почало темніти на вулиці. Я зовсім не міг зрозуміти. Я чітко думав, що мене везуть кудись вбивати. Але охоронець, який сидів поруч зі мною, він дав мені аргумент, і він такий досить весомий. Він каже, якщо вбивати, то ми тебе цілий день не возили. Да, навіщо Не возили, а тратить, просто да? там втратили на це декілька хвилин. Але ж десь, коли стемніло, вже 6 або 7 година вечора, старший групи сів до мене в машину і каже, сьогодні обміну не буде, твоя держава не хоче тебе забирати. Я говорю, як? А це так, ти чекаєш, що от це може трапитись, ти можеш вийти, і тобі кажуть, це ні, повертайся назад. Я кажу, я не хочу в СІЗО. Він каже, ми ж не питаємо, що ти хочеш. І мене повернули в СІЗО. А потім через 2 дні, в середу, ввечері, вони забрали мене. І я також не вірив, що обмін відбудеться, тому що вони забрали мене з СІЗО у 16-й. А я розумію, що в темну пору доби досить складно робити обмін. І вони привезли мене до Васильівки. І до Васильівки ми дуже швидко доїхали, але останні 5 кілометрів ми їхали 2 години. Тому що це був перший обмін, тому що обидві сторони не довіряли одна одній і таким чином намагалися тиснути одна на одну, хто зробить один крок, хто зробить другий крок. Але ж тоді обмін відбувся, і найскладніше в обміні – це ось ця остання година, коли ти розумієш, що від тебе нічого не залежить, ти не можеш нічого зробити, тільки молитися і все. Ну так, да, це, мабуть, жахливо. А це відбулося в березні, правильно? Обмін відбувся 16 березня. 16 березня. А скажіть, от чи були такі, ну, можливо, не знаю, ваші співробітники чи колеги, що перейшли на бік ворога? Це наша гордість. Таких майже немає. В місті Мелітополі таких майже немає. Жоден заступник міського голови, жоден керівник департаменту. Лише одна з 12 директорів комунальних підприємств погодилась співпрацювати. Жоден директор школи, дитячого садочку не погодився сколаборувати. Місто Мелітополь – це українське і проєвропейське місто. І ми показали всім в перші дні окупації, коли, незважаючи на величезну кількість військових, силовиків,
тисячі мелітопольців, 3-5 тисяч мелітопольців виходили на вулиці і декларували свою проукраїнську позицію, не боялися бути розстріляними чи ще що. Хоча 2 людини було поранено. Тому сьогодні, коли ми кажемо про колаборантів в місті Мелітополі, це невдахи, це ті, хто не змогли самореалізуватися під час української влади, це ті люди, які не змогли знайти собі місце в правильній команді, то вони сьогодні вважають, що вони і є влада. Тому колаборантів так вони є, але це не ті люди, які здатні керувати. Мгм. А скільки зараз людей залишається у місті під окупацією і чи в безпеці вони взагалі? Коли ми кажемо про окупацію, це ті речі, які точно не сопоставимі з безпекою. Сьогодні ніхто не може гарантувати безпекову ситуацію в тимчасово окупованих територіях. І сьогодні залишається трохи менше, ніж половина. За нашими оцінками, 50-60 тисяч населення сьогодні залишається в місті Мелітополя. Але з іншого боку, людей на території тимчасово окупованого Мелітополя досить багато. Тому що велика кількість людей приїхала з Донбасу, зараз з Херсонського напрямку, з Росії приїхала велика кількість людей. Сьогодні рашисти роблять на базі Мелітополя таку військову базу. Вони розміщуються в квартирах, будинках, дитячих садочках. 3 дитячі садочки зараз казарми. В підвалах шкіл зараз склади з боєприпасами. Тому сьогодні весь Мелітополь – це така суцільна військова база, яку рашисти для себе обрали як центр адміністративний та логістичний півдня України. Тому звільнення Мелітополя для нас, для українців, для міжнародної спільноти є стратегічним завданням. А скажіть, як виглядає взагалі життя там пересічного мелітопольця зараз? Тобто, чи безпечно ходити містом, яка там ходить валюта? Тобто, чи якісь правила спеціальні росіяни ввели для людей? Тим паче місто проукраїнське, вони ж розуміють, що населення проти них. Місто настільки проукраїнське, що навіть після 9 місяців окупації ми декілька днів тому показували відео, де наші мелітопольці в центрі Мелітополя знімають російський прапор після 9 місяців окупації. І це Ризикуючи життям. Звичайно. Да? І це яркий прояв того, які настрої сьогодні є в Мелітополі. Рашисти намагаються ввести рубль, саботується повністю процес. Сьогодні ходять 2 валюти, і рубль, і гривня, але гривна більше. Але в цілому, якщо ми оцінюємо життя в місті Мелітополя, це життя без правил, це життя без законів, це життя непрогнозоване і небезпечне. Це депресія, в яку заганяють сьогодні рашисти масово наших людей. Це життя без роботи і, відповідно, без заробітної плати. Рашисти гадають, що якщо вони змусять наших людей жебракувати, то їм буде легше з ними домовлятися про щось. Тому сьогодні ми бачимо таку тенденцію, і вона, на жаль, вкрай складна. А є там їжа, в достатній кількості опалення, там вода, світло? Сьогодні з їжею майже немає проблем. Звичайно, ми не можемо говорити про такий асортимент, який є, наприклад, в Києві, або Запоріжжі, або Дніпрі, або Львові. Але першої необхідності їжа вона є, вона доступна. Складніша ситуація з медикаментами, тому що їх і складніше знайти, і вони коштують в 4-5 разів дорожче, ніж будь-де. Що стосується комунальної інфраструктури, то найскладніша ситуація з електроенергією. Через те, що рашисти повністю контролюють Запорізьку атомну електростанцію, вона сьогодні не працює і не виробляє електроенергію. Тому росіяни підключили всю частину окупованої Запорізької області до Кримської електричних мереж, а потужностей не вистачає. Тому досить часто є перебої з електроенергією. Опалення намагаються зараз подати, але воно є нестабільне, неякісне, але намагаються подати. Угу. А скажіть, чи які збитки нанесли росіяни інфраструктурі міста? Сьогодні складно їх оцінити в цифрах, але ми можемо сказати, що це десятки будинків. Що важливіше, це десятки підприємств, з яких викрадено остаткування, обладнання, складські запаси, технології. І найстрашніша втрата, яка є, це наш людський ресурс. Велика кількість людей поїхала, величезна кількість людей викрадена. Сьогодні ми можемо казати про сотні,
500-600 людей, які були викрадені, і більше 100 сьогодні знаходяться в полоні. І цей інтелектуальний наш людський потенціал, людське життя – це найвеличезніша наша втрата. А скажіть, які прогнози є по звільненню міста? Сьогодні всі розуміють стратегічність значення нашого міста Мелітополя. І якщо ми сьогодні говоримо про ракетний терор Запоріжжя, про артилерійський терор Нікополя, все це можливо уникнути, звільнивши місто Мелітополь. Тому що сьогодні здебільшого по Запоріжжю обстрілюють ракетними комплексами С-300. По Нікополю обстрілюють артилерію саме з Енергодару. Тому сьогодні є важливим відсунути лінію фронту на 30, 50, 70 кілометрів, тим самим забезпечивши безпекову ситуацію і в Запоріжжі, і в Нікополі. Всі це розуміють. І, звичайно, ми розуміємо і віримо, що це питання на порядку денному наших Збройних сил, а всі ми маємо бути навколо Збройних сил, допомагати кожен на своєму місці. Дякую вам за це відверте таке інтерв'ю. Дякую я вам.